вперше. Шоко! Огнем! Ми не святкуємо, просто за традицією, в цей день люди сюди виходили шістдесятники, і ми в 89-му, 90-му році теж в цей день сюди виходили. І я пам'ятаю, коли міліція сюди приїжджала студентів розганяти, нас тоді вже не садили в тюрму, але були ризики виключення з університету. Так що, я думаю, що це традиція, яку, на жаль, ще не час зупиняти. Заворожи мені, волхве, друже, сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся. Боюся ще погорілу пустку руйнувати. Боюся ще, мій голубе, серце поховати. Ви знаєте, я думаю, що якби він був живий, то він би точно не був журналістом. А він би робив те, що Гавел пізніше робив в Чехії. Хоч зараз дуже багато про це згадують. Я думаю, що він би очолював цю країну і змінював. Тому що він був настільки сильним новатором, що просто бути спостерігачем за те, що відбувалося, було замало для нього. Він би сам робив якісь активніші речі, які він робив протягом тоді, коли він жив. Кохайтеся, чорновриві, та не з москаля. Бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Повернувся митець на батьківщину, навіть трупом. Ви думаєте, він фотогенічний чи телегенічний? Він би міг би стати героєм сільських хронік, знаючи про його активне особисте життя. Я друзі, думаю, що добрий вечір. Ми би часто в ТСН особливо робили репортажі про походеньки. Мені здається, що Шевченка. Тут нічого дивного нема. Це ж не перепоховання якогось депутата. Я думаю, він давно би вже років два, як сидів би в інтернеті. Я думаю, що він би був і блогером, і заодно ще би зробив толковий портал, такий, який є в дуже небагатьох українських літераторів. Я не думаю, що він був би журналістом. Ну, тому що журналістика – це достатньо складна професія з точки зору моралі. А він моральний авторитет. Тобто він чистий. А журналістика, ну, не може, об'єктивно не може бути чистою. Журналісти отримують за свою роботу гроші. А Шевченко писав вірші, малював картини не за гроші, а тому що за покликом серця. Ну, це геніально, це талановито. А журналістика – це така прикладна історія, це скажені пси демократії, і це робота, за яку тримають кошти. Ні, він був би вожаком, людиною, яка би прийшла, привела би людей на Банкову і знищила би цю владу. Причому, я думаю, що це було б фізичне знищення. Ні, я думаю, що він створив свою соціальну мережу, вона б називала себе там Тарас. Тарас UA, наприклад. Цукерберг не може бути йому конкурентом. Ну, по определенню, це нереально. А я з Донієм дуже сперечався, що читати, а те, що я хотів, забрав Княжицький. Чигирине, Чигирине, все на світі гине. І святає твоя слава, як полина лине. Відповідно, ну, далі вже був вибір між тим, що він Донії що запропонує, і чи погодиться на це, чи ні. Він запропонував, мені залишилось тільки погодитися. Ну, інакше він мене просто міг би не включити в список. А зараз, ви ж знаєте, всі депутати борються за включення в той чи інший список. Давай питання. А ти туди говори. Ну, я думаю, він би працював або на каналі «Україна», або на «Інтері», або на «Першому національному». І був би прибічником другої державної. І... Так, як нормальний уродженець Подніпров'я, Черкащини. Опитайте людей на Черкащині, вони так само думають. А що, мало справжніх українців працює на Першому національному і обслуговує ці інтереси? Я думаю, що на Україні Західній набагато менше дивляться три згадані мною канали. А от якраз починаючи від Житомирщини, а вже в Луганській і Донецькій областях дивляться ОРТ. І відповідно, якраз на оті описані мною райони, за винятком Донбасу і Західної України, лягають оці три канали, названі мною вище. Ні, я його сам вибрав. Це один з моїх улюблених віршів. Це вірш, який він написав за півроку до смерті. І тут, і всюди, скрізь погано. В
телекрити, це ж напевно. Ні, я не знаю, де б він працював. Я думаю, що таким людям дуже важко працювати за якимись правилами, тому що такі люди покликані ламати стереотипи у всьому, чого би це не стосувалося. Я не знаю, в якому із наших засобів масової інформації було би комфортно Тарасу Григоровичу насправді. Не вернеться. Але те, що він був би класним журналістом, це без сумніву, тому що якщо я вчора, гортаючи там Кобзар, навіть деякі цитати ставила на своїх сторінках на Фейсбуці, казала: люди, коли це було написано? 1848 рік, таке враження, що сьогодні. Я сьогодні хотіла читати вірш про те, що треба вигострити сокиру і заходитись вже будить. Але насправді, як мені пояснили організатори, усі хлопці хотіли читати цей вірш. Ну, я сказала, що я як справжній дипломат з усіма домовилася, але врешті-решт поступилася, вибравши собі поему «Княжна», яка більш жіночна і яка, ну, прекрасно може ілюструватися моїми візуальними роботами. Досі не можу собі пояснити, що то за радість така була перед кожним боєм, яка тремтіла в усьому тілі, мов би, жива істота. Я думаю, що він був би на вільних хлібах. Розмовляти українською мовою, читати український вірш. Для всіх опозиційних каналів працював би. Не дивно, що... Ні, він насамперед поет, а поет – це вічний опозиціонер. І сьогодні ми якраз зібралися тут, щоби схилити голову перед тими, хто не просто здобув Україну, кому ми завдячуємо Україні. Мені здається, що Шевченко не був би журналістом. Справжній поет, а Шевченко справжній поет, не буде журналістом, тому що достатньо його поезії. Мені здається, що він би журналістом не працював, тим більше на телебаченні. Але хворобливо, чесна людина. Працювати на телебаченні не може, тому що телебачення – це ну, від початку це велика ілюзія. Там не можна бути абсолютно чесним. В поезії легше бути чесним. Та ж сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Шевченко в певному сенсі був анархістом. Я вважаю, що той державний так званий лад, який існує зараз, треба повалити. Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись? Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно і правда. Що ж діяти? Навчіть мене, люди. І ти хіба до вас в найми? Чи до ладу буде? Я ще не раз згадаю. Настороже. Чурми покопать. І роди лютий, і жестокий. І жестокий.